Сполучені Штати Америки нададуть Україні 23 мільйони доларів додаткової гуманітарної допомоги для постраждалих у результаті бойових дій на Донбасі. Такий фінансовий підсумок зустрічі очільника держави Петра Порошенка та державного секретаря США Джона Керрі. Останній у рамках свого візиту до Києва також зазначив, що Вашингтон готовий надавати максимум допомоги також і в інших секторах, зокрема в реформуванні судової та прокурорської систем. Сьогодні я сказав президенту Петру Порошенку, що США нададуть додатково 23 мільйони доларів гуманітарної допомоги, аби допомогти тисячам людей, які постраждали від конфлікту на сході України. Ми також раді відмітити успіх в процесі реформування судової та прокурорської системи. Ваша економіка теж зростає, нехай і невеликий відсоток, але над цим потрібно продовжувати працювати. Здобутки щодо зниження корупції, реформування прокуратури та судової систем відзначив також і Петро Порошенко. За словами очільника держави, за останні 2 роки не без підтримки Вашингтона вдалося досягти чималих змін. Гарант також зазначив, це тільки початок. Уже невдовзі поправки щодо судової системи будуть внесені до Конституції України. Ми сподіваємося на підтримку Сполучених Штатів Америки, ми про це сьогодні детально говорили з паном державним секретарем, і імплементації змін до Конституції в частині судової реформи, з активного залучення громадянського суспільства, проведення прозорих конкурсів при формуванні нового Верховного суду України в надзвичайно стислі терміни. Це є ключове для створення інвестиційного клімату, це є ключове для антикорупційної боротьби, але головне, це є ключове в реалізації права українців на правду. Нагадаємо, у рамках своєї поїздки держсекретар США має намір зустрітися також з прем'єр-міністром України Володимиром Гройсманом, спікером парламенту Андрієм Парубієм та іншими українськими політиками.